Ольга Коротаж живе неподалік парку Національного відродження. Каже, до прибирання алеї долучається вшосте. Тою стежкою ходжу додому, я завжди тут прибираю, щоб було чисто, приємно ходити. Дуже багато сміття. Тернополянка Галина Стасіна розповіла, грабову алею чистять від сухих гілок та сміття. Тут церква близько, засорено, ходять і всякі і наркомани, і пияки, і що хочете. Тут можна знайти, он десь то бачила навіть шприци, а я боюся навіть брати. Тернополянка Ніна, яка не назвала свого прізвища, каже, після того, як облаштують відпочинкову алею, буде приходити сюди зі своїми онуками. Тернопіль – моє місто, я його люблю. Я хочу, щоб воно було чисте, я хочу, щоб воно було красиве, я хочу допомогти своєму місту. От тому я і прийшла сюди. Перед тим, як почати облаштовувати відпочинкову алею у парку Національного відродження, ідею винесуть на громадське обговорення, каже організаторка Толоки Ольга Гордієнко. За її словами, це планують зробити наприкінці серпня. Нам треба ще люди з інвалідністю, які б внесли свої корективи, щоб вони тут бачили, як би вони, як зробити їм доступнішу цю ділянку. І тоді можна буде втілювати. Я думаю, що ще до осені, в період там вересня, ще можна буде висадити ті рослини, які можна висаджувати восени, щоб вони нам навесні були гарними. Ольга Гордієнко каже, відкрити відпочинкову алею парку Національного відродження планують навесні наступного року. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.